У Смиківцях Тернопільського району трагедія сталася близько 2 години ночі. 40-річний водій віз з-під Волочиського району до пологового будинку Тернополя свою вагітну дружину, у якої саме почались перейми. Крім них, в автомобілі була ще одна жінка – фельдшер. Чоловік відволікся від керування і виїхав на зустрічну смугу. У той час на зустріч їм їхав мікроавтобус з 10 пасажирами. 6 дорослих та 4 дітей подорожували з Івано-Франківська до Криму. Зіткнення обох автівок стало фатальним для декого з пасажирів. На місці аварії загинула вагітна жінка. Її чоловік, водій дев'ятки, помер у лікарні. 3-го пасажира легківки та водія мікроавтобуса з травмами шпиталізували. Ніч 26 червня стала трагічною для ще одного водія. Ще одна автопригода відбулася в селі Дернівка Тернопільського району, коли водій автомобіля не справився з керуванням, допустив з'їзд в кювет. В результаті зіткнення з бетонною плитою сам водій загинув, а це 24-річний водій, а двоє пасажирів 90-94 року народження з важкими травмами госпіталізовані. Ці аварії вкотре нагадують, дорога не пробачає неуважності та необережності, каже Микола Лацкалюк. Хоча обидві дорожньо-транспортні пригоди стались вночі, особливо небезпечними для водіїв є і спекотні дні. Водії повинні слідкувати за своїм станом, це перш за все, особливо ті, які хворіють на різні хвороби, а також мати з собою в салоні якусь певну воду. Ну і, звичайно, транзитний транспорт, який проїжджає по теренах нашої області, водії повинні бути досить обережними, тому що вони не знають дороги, дорога для них чужа, і, відповідно, необхідно дотримуватися всіх заходів безпеки.